Доброго вечора. Для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події дня. З 15 липня в Миколаєві розпочнеться конкурс на службу в патрульній поліції. Про умови його проведення розповіли під час брифінгу в ОМВС. Завтра, уже з утра, на сайті МВС України буде висіти анкета, і всі бажаючі, абсолютно, починаючи з 21 до 35 років, можуть подати анкету. Апеляційний суд Миколаївської області сьогодні під час слухання відхилив прохання Віктора Крєпіна скасувати рішення Ленінського районного суду, який призначив йому пожиттєве ув'язнення за вибух будинку по вулиці Молодогвардійській. Буккросинги для молодших жителів Миколаєва. Тепер поличка для обміну книжками з'явилися у дитячому містечку Казка. Казка – це парк. Да? Це вот такой парк развлечений, парк ігор. Щоб в цьому ігровому парку було багато вот таких маленьких развлечений. Далі про ці та інші події більш докладно. З 15 липня в Миколаєві розпочнеться конкурс на службу в патрульній поліції. Участь у ньому можуть брати всі бажаючі, заповнивши анкету на офіційному сайті МВС. Про це під час брифінгу повідомили представники Міністерства внутрішніх справ. У понеділок нову патрульну поліцію було представлено в Одесі. У Миколаєві ж анонсований приїзд першого заступника міністра внутрішніх справ Катерини Згуладзе не відбувся. До нашого міста завітали інші представники міністерства, які розповіли про умови проведення конкурсу на заміщення посад у складі Національної поліції та переатестацію співробітників ДАІ. Завтра, уже з утра, на сайті МВС України буде висіти анкета, і всі бажаючі, абсолютно, починаючи з 21 до 35 років, можуть подати анкету. З 15 июля до 7 августа всіх молодих людей, які збираються реально і хочуть працювати з новою патрульною поліцією, ми чекаємо. Вона висловила упевненість, що бажаючих буде багато. Так, у Києві надійшло більше 30 тисяч анкет. Наразі більше 2 тисяч співробітників патрулюють вулиці столиці. Після того, як закінчиться відбір, у нас замечательний шанс, тому що всі нові поліцейські із Миколаєва, із Одеси, із Львова, із Харкова, вони будуть як би практикуватися у нових ребят з Києва. Радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол під час брифінгу спростував інформацію про те, що атестаційна комісія, створена для відбору колишніх співробітників ДАІ, вирішила повернути їх до штату. Я хочу ще раз наголосити, такого немає, такого не буде. Всі працівники, які будуть приймати участь у цьому конкурсі, вони будуть приймати участь на рівних правах, у них не буде ніяких привілеїв, у них не буде ніяких плюсів, на однакових умовах і всіма молодими людьми, які подадуть заявки. В том числе и сотрудники ГАИ, которых сейчас приказом министра расформировали, но те, которые прошли аттестацию, на данный момент прошли аттестацию, они могут стать кандидатами в патрульную полицию. У Миколаєві до складу патрульної поліції після тестувань і навчання планується залучити близько 400 осіб. Ми є зараз департаментом патрульної служби. И действуем согласно чинного законодательства. Закона о милиции будет подписан, выйдет печать. Милиция будет действовать согласно закону о полиции. У брифінгу брали участь і представники громадськості, які розповіли про факти корупції та висловили обурення роботою переатестаційної комісії щодо деяких співробітників. На сьогоднішній день, на перехідний період, коли ми реформуємо міліцію в поліцію, залишити город і область без тих функцій, які хочемо чи ні, були возложені на ГІ, ми не можемо, буде колапс. Ви посмотрите, сьогодні носяться на красний світ, вот, увидів те, що у нас плотність снарядів уменьшилась в 5 разів, вот, нарушають куча адмінпротоколів з употреблением спиртних напитків і так далі і тому подобне. Тобто є дві сторони, да, дійсно, дискредитувала себе ГАІ, багато працівників. Вот. Но говорити огульно о том, що всіх їх потрібно посадити, не маючи фактів і не маючи доказательної бази, вот, ми не маємо права. За інформацією обласного УМВС, 237 співробітників ДАІ області протягом тижня проходили переатестацію. За висновком комісії, 31 із них не відповідає займаній посаді. Михайло Апостол під час брифінгу зауважив, що в Києві із колишніх ДАІшників переатестацію пройшли лише 2%. Він також закликав мешканців Миколаєва брати активну участь у створенні нової поліції. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, ТНМ.
Голова облдержадміністрації Вадим Єріков відвідав Братський район з робочим візитом та обговорив з місцевими можновладцями і громадою тему інвестицій. У району є всі можливості очолити список презентантів своєї території та залучити серйозних інвесторів для розвитку сільськогосподарської галузі, освіти, медицини та інших важливих соціально-економічних програм. За словами Вадима Мерікова, Братський район привабливий для інвесторів. Адже територія багата на поклади каолінової глини, має потужні гранітні кар'єри, які зараз простоюють. Підприємства аграрної, харчової та переробної промисловості. Наше з вами бажання і будуть робочі місця. Наше з вами бажання і повірте, що будуть платити налоги, а не скривати. Очільник області закликав місцевих жителів власними руками створювати сприятливі умови для розвитку свого краю, підготувати презентаційні програми своєї місцевості, які будуть розглянуті на найближчому засіданні Ради регіонального розвитку. Не обійшлося й без теми об'єднання територіальних громад. І закон, який був прийнятий об об'єднанні територіальних громад, він необхідний сьогодні районам і селам України, як ніколи. Тому що наші територіальні єдиниці, райони, села, формувалися в 30-х, 50-х роках. Голова Братської райдержадміністрації Олена Кузьміна оптимістично розповідала про позитивний настрій жителів району щодо перспективи об'єднання громад. Деякі побоювання є, але вони незначні. Люди ще не розуміють, для того ми і проводимо в кожній сільській раді обговорення, розказуємо їм закон, розказуємо їм те, що буде після об'єднання громад, які плюси, які мінуси. В основному плюси ми їм розказуємо і доводимо, що коли буде одна громада, і буде розподіл коштів і краще буде жити людям. Після зустрічі голова облдержадміністрації провів особистий прийом громадян. Одне з прохань стосувалось сприяння у вирішенні проблеми харчування дітей у освітніх закладах Братського району. Питання, проблеми були озвучені на сесії. Реакції на сьогодні з боку влади немає. Керівники міняються, поставщики продуктів ті самі, ціни завищені, якість бажає кращого. Вадим Меріков обіцяв допомогти та зазначив, що відкритість і публічність – найголовніше у життєдіяльності громади. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці села Парутино Очаківського району занепокоєні чутками про закриття терапевтичного відділення місцевої амбулаторії і обурені бажаннями зекономити на їх потребах. У обласному управлінні охорони здоров'я порахували гроші, однак запевнили, якісні медичні послуги сільчани отримуватимуть у будь-якому випадку у райцентрі. Лікарня у селі Парутине обслуговує місцевих і жителів семи околишніх сіл. До 5 000 сільчан можуть розраховувати на допомогу медиків. Місцеві підприємці і небайдужі люди допомогли відремонтувати приміщення, замінити старі вікна і встановити енергозберігаючі котли, відремонтувати їдальню. Будівля і прилегла територія впорядковані, сяють красою. На балансі медичний УАЗ і Опель. І нині палати не пустують. Воно, звісно, треба людям, тому що участок великий. Люди пенсионного возраста нуждаются в уходе. Много больных, которые нуждаются в лечении. И гипертоники, и много у нас и больных, страдающих сердечно-сосудистой патологией. Это больные, которые нуждаются именно в лечении стационарном. Но настоятельно требуют, что могут лечиться в Очаковской районной больнице. В рамках медичної реформи декілька років тому в лікарні була відкрита філія терапевтичного відділення від районної лікарні. І саме зараз 10 ліжкомісць стаціонару стали задорогими для бюджету. До цього фінансування дільничої лікарні здійснювалося за рахунок місцевого бюджету. Так як зараз це вже фінансується за рахунок державного бюджету, було 2 місяці тому нам доведено, що не вистачає коштів для фінансування іменно філії терапевтичного відділення.
Селяни, коли дізналися про приїзд знімальної групи, прийшли поділитися скаргами. Таке реформування їм, очевидно, не до вподоби. Побоюються, що в часи зимових заметілей до райцентру за 30 кілометрів не дістатися. Розбиті дороги, які взимку замітає і їх вчасно не чистять. А якщо дорога і є, але пенсіонерам не по кишені часті поїздки до райцентру. А якщо нещастя трапиться раптово? Ми від Льоні Адачакова 30-40 кілометрів. Людині так другий раз буває тяжко. У будь-який момент, у будь-яку секунду, коли люди обращаються до лікарні, не було ще не одного такого дня, щоб лікарі не прибули на місце, де людина хворіє. У обласному управлінні охорони здоров'я представили фінансові розрахунки і заспокоїли – амбулаторія у Парутиному залишається. Фінансові витрати на це відділення десь ліжок складає за рік, за минулий рік 382 тисячі. Із них лише 2 тисячі – це на медикаментозне забезпечення пацієнтів і 22 тисячі – на харчування пацієнтів. Все інше витрачено на підтримання самого приміщення, заробітну плату, енергоносії. Тобто на медичну допомогу із 380 тисяч витрачено всього 24 тисячі. Рішення про відкриття, закриття або ліквідацію сільських закладів охорони здоров'я приймають райдержадміністрації і районні ради. Ми не приймали рішення про закриття терапевтичного відділення цього. Якщо місцева влада, тобто райдержадміністрація, прийме таке рішення, значить відділення буде закрите, а на місці відділення буде відкриті ліжка денного стаціонару. Тобто центр ПСНД як працював, так і буде працювати, при ньому буде ліжка денного стаціонару, ті ж 10 ліжок, якщо вони необхідні. Пацієнт зранку прийшов, отримав всі необхідні маніпуляції, процедури і після обіду пішов додому. Тривалий час Парутинська сільрада вела розмову з сусідніми сільрадами. Допоможіть з фінансуванням амбулаторій. Сільські голови Козирки, Солончаків і Острівської сільської ради вирішили приймати участь у співфінансуванні, якщо це буде необхідно, для того, щоб все-таки не закрили нашу лікарню. Домовленості є, але фінансування поки що немає. Мешканці Парутиного проти закриття денного стаціонару при місцевій амбулаторії. І звертаються до вищестоячих органів влади зі своїми клопотами. Запрошують до діалогу. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Сьогодні в апеляційному суді Миколаївської області відбулось слухання справи Віктора Кріпіна, який раніше за рішенням Ленінського районного суду був засуджений до пожиттєвого ув'язнення за вибух будинку на вулиці Молодогвардійській. В ході засідання прокурор нагадав, що підсудний задушив жінку, яка мешкала в будинку номер 28 по Молодогвардійській, оволодів її майном – золотими прикрасами на суму 20 тисяч гривень і 1000 доларів. Щоб приховати факт злочину, засуджений від'єднав шланг, який сполучав газову трубу з плитою, через що стався потужний вибух. Сам підсудний провину не визнає і наполягав на тому, щоб апеляційний суд відмінив вирок пожиттєве відбування покарання. У результаті переконати членів суддівської колегії у своїй правоті йому не вдалося. Апеляційний суд залишив в силі рішення суду першої інстанції. Нагадаємо, трагедія сталася 9 червня минулого року у п'ятиповерховому житловому будинку номер 28 по вулиці Молодогвардійській в місті Миколаєві. У результаті вибуху побутового газу було зруйновано 5 квартир будинку. До речі, за їх відновлення теж доведеться платити винуватцю пригоди. Суд задовольнив позову потерпілих та департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва на суму майже 1,5 мільйона гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До 5 років позбавлення волі таке покарання можуть отримати двоє мешканців Миколаївської області, які протягом декількох місяців приїжджали до міста та викрадали кришки з каналізаційних колодязів комунальних підприємств нашого міста. Для виявлення злочинців були створені мобільні групи з числа оперативних працівників міста. Відпрацьовувалися пункти прийому металобрухту. Перевірялися на причетність особи, раніше судимі, за аналогічні злочини. Врешті-решт, робота правоохоронців дала результат. Працівники карного розшуку Центрального райвідділу міліції у ході проведення оперативно-розшукових заходів встановили групу чоловіків, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні низки крадіжок майна комунальної власності міста Миколаєва. По факту задержання в машині було обнаружено у них 11 люков, которые они похитили в центре города.
Также дома при проведении обыска дома у них было еще обнаружено 17 люков, которые хранились у них по месту их жительства, вот, и которые в дальнейшем они собирались сдать на пункт приема металлолома. Двое затриманих раніше судимі – мешканці одного із селищ Миколаївської області 20 та 25 років. Переважно вночі вони приїжджали до Миколаєва на автомобілі ВАЗ-2109, який належить одному із них, та скоювали крадіжки. Викрадене складали до багажного відділення, після чого відвозили до пунктів прийому металобрухту. Ночі вийшло скоро, приїжджали машини, їздили, шукали, брали монтировку. Поднимали крышку, ложили в багажник. Ну и так ездили по всему этому городу, собирали. Ну, где там, племянник мой знает эти места, что... За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Карного кодексу України «Крадіжка». Досудове слідство триває. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Щоліта рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій готують навчально-розважальні програми для дітей, які відпочивають у оздоровчих таборах. Цей рік не виняток. Рятівники завітали до табору «Алої паруса», які розташовуються на узбережжі Чорного моря біля села Рибаківка Березанського району, із програмою «Запобігти, врятувати, допомогти». Понад 200 дітей зібралися на майданчику, аби взяти участь у святі безпеки та дізнатися одночасно цікаву і корисну інформацію. Вже традиційно юним глядачам було продемонстровано елемент роботи рятувальників та аварійно-рятувальне обладнання, яке є на озброєнні 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. Присутнім продемонстрували повсякденний та бойовий одяг вогнеборців. Діти дізналися основні характеристики та призначення кожного костюму. Теплоотражающий костюм. Он шьется из металлизированной ткани, вес его, как правило, 3-4 килограмма спасатель на себе носит. Применяется при пожарах нефтяных фонтанов и газовых вышек, тогда, когда температура очень большая, и этот костюм выдерживает температуру 800 градусов. Також в рамках акції відпочивальникам розповіли про основні напрямки роботи співробітників служби порятунку і продемонстрували гасіння умовної пожежі. Нажимай. Рятувальники не лишилися осторонь питань, які стосуються вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Ні для кого не секрет, що навіть через багато років ми ще й досі знаходимо небезпечні подарунки Великої вітчизняної війни. Тож дітям вкотре нагадали, якщо вони бачать підозрілий предмет, його в жодному разі не можна чіпати. Найкраще так це одразу зателефонувати до служби порятунку за номером 101. Що це? Металоискатель, совершенно верно. Все ви бачили. И на шею одевается, не на шею, а на уши одеваются специальные не наушники, они называются головные телефоны, с помощью которых он, идя, проводя по земле, если там находится какое-то взрывоопасное вещество, предмет или металлическая какая-то там лопата, ведро, не знаю, что-нибудь. В головные телефоны подается знак, пикает, совершенно верно. Окрему увагу рятувальники приділили питанням профілактики загибелі та травмування людей на воді. Діти постійно відвідують прибережну зону, тому відпочивальникам нагадали правила безпечної поведінки під час відпочинку біля водойм. Крім того, співробітники головного управління продемонстрували глядачам основні засоби порятунку, серед яких і рятувальне коло, і кінець Олександрова. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А активісти спільноти «Матвіївський ліс» продовжують нерівну боротьбу зі сміттям в рідному населеному пункті. Вже вдалося руками і стараннями волонтерів розчистити найбільш захаращені ділянки лісу поблизу з населеним пунктом. Про перші значні успіхи жителі Матвіївки прозвітували у соціальних мережах. Яскраво результати боротьби з відходами відображені на цих двох світлинах – як було до і що сталося після. Під світлинами жартівливий напис «Знайди тисячу відмінностей». І відмінностей, очевидні, навіть неозброєним оком. В результаті нелегкої праці з цієї ділянки лісу вивезли 37 кубометрів сміття, переважно побутового, яке накопичувалося там роками. Поруч зі звалищем, пишуть активісти, вони провели 6 вихідних із граблями та лопатами. 2 сміттєвози і стільки ж самосвалів вивозили весь цей потріб на полігон побутових відходів. Але на цьому активісти зупинятися не збираються. Попереду прибирання ще кількох смітників. А в тих місцях, звідки відходи вже прибрали, встановлять камери вуличного спостереження. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв працюватиме й надалі. Більше того, цьогоріч за державні кошти навчатимуться на 30% більше студентів. Детальніше у сюжеті. Віднедавна містом поповзли чутки, що Миколаївську філію Київського національного університету культури і мистецтв збираються закрити. Аби перевірити достовірність інформації, ми вирушили до міського представництва вишу. За словами ректора Наталі Федотової, наразі дійсно закривають філії – Одеську і Кіровоградську, а усіх студентів звідти переводять на навчання до Миколаєва. Миколаївська філія на сьогоднішній день це єдиний вищий учбовий заклад півдня України, який забезпечує саме регіональні південні ринки праці фахівцями галузі культури, мистецтва, сфери обслуговування. Також станом на 2015-2016 навчальні роки кількість бюджетних місць зросла на 30%. На музичне мистецтво в 2013 році ми мали 5 бюджетних місць. В 2014-му – 20, то в 2015-му – це 30 на денну форму навчання, плюс є ще й заочна. Ректор Миколаївської філії університету культури розповіла, що більшість випускників без проблем працевлаштовуються. І не тільки у Миколаєві та в Україні, а й поза її межами. Сталося так, що в цьому році затримані були видача дипломів, не з нашої вини, це тенденція в країні. І з'ясували, що велика кількість студентів сьогодні не може прийти за дипломами, тому що вони вже працевлаштовані, вони поїхали на роботу. Як бачимо, Миколаївська філія університету культури та мистецтв продовжує успішно працювати. А з 10 липня у виші стартувала вступна кампанія. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщина. У дитячому містечку Казка з'явився новий арт-об'єкт – поличка букросінгу. Відтепер маленькі відвідувачі парку не лише бавитимуться на різноманітних атракціонах, а й зможуть почитати книгу на свіжому повітрі. Віднедавна буккросинг, популярний громадський літературний рух, дістався і Миколаєва. Спершу відкриту книжкову полицю для дорослих читачів було встановлено біля будинку офіцерів флоту. А нині ініціатори проєкту вирішили приділити увагу і найменшим миколаївцям та сумістити приємне з корисним, встановивши поличку з дитячими книгами на території містечка Казка. Я на самом деле сама не раз видела бабушек и родителей, которые сидят на скамейках и читают детям. В связи с тем, что культура чтения в наш цифровой век уменьшается, я надеюсь, что это будет вдохновлять и упрощать эту процедуру, чтобы днем снова родители вслух без аудиокниг или компьютерных игр читали детям. Директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров також задоволений появою нового арт-об'єкту. Вважає, що це додасть парку певного шарму та розширить і без того чималий перелік дитячих задоволень. Сказка – это парк, да? Это вот такой парк развлечений, парк игр, чтобы в этом игровом парке было много вот таких маленьких развлечений вместе с большими аттракционами, вместе с планетарием, который у нас есть. Вот, что появляются вот такие, что здесь дети могут книжку взять, там они смогут порисовать. Через неделю, надеюсь, все будет нормально, мы поставим еще пианино уличное, сейчас это модно. Громадські активісти відразу ж заповнили дитячу поличку буккросингу книгами та іграшками. Долучилась до акції і наша знімальна група з повістю про простоквашинських робінзонів. А ще на поличці з'явились кольорові олівці та папір, тож малеча зможе не лише почитати, а й помалювати. Володимир Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці червня в литовському місті Тракай відбулася 50-та ювілейна європейська міжнародна регата «Янтарні весла» з академічного веслування. Українську збірну на змаганнях представляли у тому числі миколаївські спортсмени. Сподівання на перемогу не виявилися марними. Дві золоті і бронзова нагорода лягли до скарбнички наших гребців. У змаганнях взяли участь команди з України, Литви, Естонії, Латвії, Росії, Білорусі, Польщі та Німеччини. Напружена боротьба на веслувальному каналі міста Тракай, стародавньої столиці Литви, тривала 2 дні. У результаті бронзу дістала 4 наших ветеранів з веслування, а 2 золоті медалі виборола юна учасниця Ілона Романеску. Вона змагалася у складі 2-ки та 8-ки і обидва рази результативно. Ці змагання не є ніяким відбором. Це регата серед бувших країн СНГ. Вот, мы решили участвовать. Сейчас финансирования особого нету, поэтому это все было за свой счет, и кто согласился оплатить, тот поехал.
Для ветеранів академічного веслування ці змагання стали перепусткою для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться цієї осени в Німеччині. А для молодих спортсменів це ще одне досягнення – новий щабель у спортивній кар'єрі. Ілона Романеску займається веслуванням 8 років. За цей час завоювала безліч нагород, у тому числі міжнародних. Скромно визнає, що перемогти у янтарних веслах, маючи такий колосальний досвід за плечима, дівчині було не надто важко. Достигла. Стала серебряной призеркой чемпионата Европы и бронзовой призеркой Всемирной универсиады, вот. Ну, финалистка чемпионатов мира. Пока все. Щоденні тренування по кілька годин, цілеспрямованість і повна віддача – саме ці якості необхідні спортсменам для досягнення успіхів в улюбленій справі, переконана Ілона. І дівчина це неодноразово довела власними успіхами. Особо времени свободного нету, поэтому времени нужно очень много. Работать все время над собой. Ілона в цьому році закінчила 5-й курс університету імені Василя Сухомлинського за спеціальністю фізичне виховання і спорт. І своє майбутнє пов'язує виключно зі спортом. Вітаємо з черговою перемогою і бажаємо подальших успіхів. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А у Франції з'явилася цифрова Мона Ліза, яка може посміхатися і хмуритися. Команда із 40 французьких фахівців і художників оживила легендарну Джоконду. Проєкт «Лівін Мона Ліза» представили у Парижі. Робота над ним тривала більше року. На відео, опублікованому на офіційному веб-сайті проєкту, можна побачити, як за допомогою технологій, схожих із тими, що використовують у відеоіграх, знаменита Мона Ліза поглядом проводжає туристів, посміхається і навіть хмуриться. Крім того, за повідомленнями творців Джоконди, що ожила, її цифрова версія реагуватиме на людей, які її оточують, залежно від настрою. Вони акцентують увагу на тому, що проєкт «Лівін Мона Ліза» не є комерційним. Проте незабаром у продажу з'являться мініатюрні версії цифрової картини. Передбачувана вартість Джоконди, що жила, декілька сотень євро. Творець проєкту Флоренс Азі Османов наголошує, це передусім художній, а не комерційний проєкт. Але ми хочемо, щоб кожен бажаючий зміг забрати Мону Лізу, що жила, з собою на пам'ять у якості сувеніра. Тому зараз працюємо над тим, щоб цифрові картини були доступними для усіх бажаючих. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це останнє повідомлення даного інформаційного блоку. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра. Я ж наостанок хочу побажати, щоб цей вечір був для вас вдалим і лише позитивних вам звісток до найближчої зустрічі в ефірі.